Допит свідків. В обласному центрі продовжили розгляд справи за фактом сутички, яка сталася між колишнім військовослужбовцем і священником. Без радянської техніки. Нове обладнання встановили в обласній стоматологічній поліклініці. Спорт як метод відновлення. Капітан української збірної на іграх нескорених 2023 планує створити у Хмельницькому центр спортивної реабілітації для ветеранів війни. На чергове судове засідання з'явились обвинувачений Ігор Слободян. Його адвокат Роман Косюк та за допомогою відеозв'язку приєднався представник потерпілого Дмитро Півень. Потерпілий Артур Ананьєв на засідання не з'явився. Суддя Володимир Навроцький пояснив, наразі потерпілий має право не відвідувати судові засідання. Після допиту свідка, якого суд не дозволив знімати, переходять до розгляду доказу у справі – відео побиття Артура Ананьєва. Адвокат Роман Косюк говорить, завчасно до засідання з доказом ознайомлений не був. Диска мені ніхто не надсилав. Нехай представники обвинувачення дають докази, що я такі документи отримав, тоді будемо продовжувати з ними розмову. Відео переглядають в залі суду. Після цього Роман Косюк вимагає викликати на засідання свідка, про якого, з його слів, йому не було відомо в ході слідства. Я клопочу перед судом про допит цієї особи в суді і прошу сприяти мені її виклику в судове засідання. Прокурор Віталій Гринчук просить відкласти судове засідання та викликати цього свідка. Суддя Володимир Навроцький переносить наступне засідання на 29 листопада 16-ту годину. Нагадаю, 2 квітня під час богослужіння у ПЦМП в Свято-Покровському кафедральному соборі відбулась сутичка між колишнім військовослужбовцем і священником, після чого викликали поліцію та повідомили Службу безпеки України. В результаті того дня відбулися збори міської громади, на якій більшість проголосувала за перехід храму з УПЦМП до Православної церкви України. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. 80% площі зернових на Хмельниччині вже зібрали, розповіла Суспільному начальниця відділу агропромислового виробництва обласного управління розвитку агропромислового комплексу Ванда Сердюк. Загалом цьогоріч зерновими засіяли понад 500 000 гектарів землі. Зараз залишилось зібрати лише 100 тисяч гектарів кукурудзи, якої намолотили близько 1 000 000 тонн. Загальне валове виробництво зерна становить вже 3 мільйона тонн при середній урожайності 70 центнерів з гектара. Ми лідируємо по урожайності в Україні. Ну, вважаємо, що за підсумками збирання всіх зернових культур ми будемо мати вал в межах 4 мільйонів тонн. Це ранні зернові: пшениця озима, пшениця яра, ячмінь, горох, овес, яких нас зібрано близько 2 мільйонів тонн. А крім того, з пізніх це кукурудза і гречка. І просто. Це старе стоматологічне обладнання обласної стоматполіклініки, датоване ще періодом Радянського Союзу. Досі його тут ніхто не змінював. Раніше у нас було настільки старе устаткування, що воно було в деяких мірах 70-х років випуску. Тобто просто пацієнт лякався, коли сідав до нас в крісло, він згадував ті часи, коли при Радянському Союзі йому приходили, робили боляче. Нове устаткування – це перш за все для пацієнта, це є зручність. По-перше, крісло, по-друге, все є під руками. Зручність роботи лікаря-стоматолога. Так розповідає про встановлене нове обладнання у Хмельницькій обласній стоматполіклініці завідувач ортопедичним відділенням Вадим Яремов. На новому устаткуванні вперше лікує зуби хмельничанка Оксана Огородник. Каже, поліклініку відвідує 20 років. Приємно вражена, дуже, дуже гарне обладнання. Мені як пацієнту подобається. Завідувач хірургічним відділенням Олександр Івасішин каже, у такому масштабі оновлення устаткування у поліклініці давно не було. Я з 92-го року працюю. Ні разу у нас не було такого великого обновлення устаткування цього всього. Наша в хірургії була одна нова установка, придбана десь років 10 назад. Одна. Зараз ми отримали ще 2 нових установки, які значно спрощують роботу хірургів. Менш травматично можна проводити всі втручання. Більш оперативно вирішувати питання складних видалень. Матеріально-технічну базу обласної стоматполіклініки оновили за кошти медзакладу, каже його директор Олександр Костюк. Обласна стоматполіклініка отримала нові стоматологічні установки в кількості 17
штук штатних установок та плюс одну, тобто 18-ту, це портативна установка, яка дає можливість виїжджати мобільним бригадам стоматологів на виклики на дім або в інші заклади, будинки престарілих та інші заклади за вимогою або за потребою. Установки коштують, ці, що ми придбали, коштують майже 3 мільйони гривень. Тобто це 18 стоматологічних установок. Кошти, за які ми придбали ці установки, це кошти, завдяки з яких було сформовано статутний фонд лікувального закладу. За словами Олександра Костюка, на новому обладнанні безкоштовно обслуговуватимуть пільгові категорії населення Хмельницької та області, зокрема військовослужбовці та їх родини, сім'ї загиблих військовослужбовців. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. У селі Буцній живе сотня людей. Із старших дехто отримує пенсію. Із молодших отримувати її на старості не сподіваються, каже місцева жителька Тамара. На пенсії місцеві не розраховують, бо ніхто офіційно не працює. В селі вже 30 років немає роботи, каже Тамара. Ніякої роботи, от всі сидимо вдома. Ми от маємо господарство, ми на це тримаємо. Яблука впали, продали, от з того живемо. Ну, у нас нема більше доходу. Кожен у селі живе з продажу того, що виростив – горіхів, яблук, городини чи молока, як Тамара Журавель, яка каже, по молоко щоранку приїжджає молоковоз, водії зупиняються біля її обійстя. Любов Скрипник теж дає молоко, каже, щоранку йде 2 кілометри до молоковоза з 2 повними відрами молока, і їй важко. Хай дорогу зроблять, нема дороги. Ношу сюди молоко, як болото. Ми приїхали в Буцні, коли була днина. Місцеві кажуть, нам пощастило, що сухо, бо після дощу в багні застрягають машини та калічиться худоба. Із цієї ж причини в село не заїжджає жоден автобус, каже місцева жителька Тетяна. Ой, Боже, я вже навіть не пам'ятаю, скільки, 3 рази в день навіть ходив. Да. А це, що ви бачите, це зараз, бачите, які ями. Ні виїхати, ні в'їхати, покійників везуть, то чуть не гублять усього в ці ями. О, ти що це? Ти треба щось зробити цій дорозі. В селі немає жодного магазину і жодної аптеки. По продукти і ліки люди їздять Летичів. Йдемо, там мойка, машина їде, зупинимо. Хтось візьме, а хтось не візьме. Як дістаються селяни Летичева терміново, приміром, коли болять зуби, жінки відповідають. Зуб – це не страшно, а якщо вже щось случайно, то скоро, то ще скоро доїде сюди. Да. Зі слів місцевих, швидка в село заїжджає, коли сухо. Коли дорога перетворюється на рідке місиво, хворих виносять за село, на греблю. Туди ж доїжджають і таксисти. Світлана каже, автобус не заїжджає в Буцні вже 30 років. Старости села на момент зйомки в старостаті не було. Діловод Олександр Болінський пояснив, Олег Загамула поїхав у справах. Тож спілкуємося з старостою телефоном. Про автобусне сполучення він розповів. Села Буцнів років 30 немає, а села Голонище років 4-5 як перевізник відмовився далі перевозити, було йому невигідно, тобто він в збитках був. Зараз подають на конкурс, уже другий раз подавали на конкурс, ніхто не погоджується з автоперевізників на ці села. Декілька раз конкурси проводилися і ніхто не хоче йти на перевезення в ці села. Дуже погані дороги до центру громади. Чи можливо підсипати дороги, відповідає. Проблема не тільки в цьому селі. В мене 9 сіл підпорядкувані. Стараємося, де найкритичніші ситуації підсипати. Я просив, щоб молоковоз, коли погана погода, щоб вони не їздили, бо дуже розбивають дорогу. 1,5 року назад підсипали там дорогу. Я просив жити, не погодились. А ще місцеві скаржаться, в Буцнах немає води в криницях. Є в оцій, громадській, та її треба ремонтувати. Немає, 2 відрі води з криниці можу витягнути. Бо ставу, носимо воду, худобу напувати, бо води немає. Це одна криниця на ці. Староста телефоном розповів, планують ще цього року викопати свердловину. Світлана Поробок, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина. Державна екологічна інспекція області провела обстеження річки Немийки у Хмельницькому на вулиці Івана Полюя за фактом забруднення водойми. Про це розповіла начальниця відділу екоінспекції Наталія Сологуб. За її словами, розчинений у воді кисень перевищує встановлені норми і складає менше ніж 3 міліграми на сантиметр кубічний. Допустимий рівень, каже Наталія Сологуб, 4 міліграми на сантиметр кубічний. Було зафіксовано загибель 72 екземплярів водних біоресурсів. Також було встановлено, що водне плесо річки Немийка має сіре неприроднє забарвлення та неприємний запах. За словами Наталії Сологуб, Державною екологічною інспекцією в області було проведено розрахунок збитків, завданих довкіллю внаслідок загибелі риби. Сума яких становить 77 тисяч 707 гривень.
Матеріали по даному факту направлені інспекцією до правоохоронних органів для встановлення винних осіб та притягнення їх до відповідальності. Працівники поліції працюють над встановленням обставин та проводять перевірку, розповідає інспекторка з комунікації Хмельницького районного управління поліції Віра Мазур, за результатами якої ухвалять процесуальне рішення. Нагадаю, 12 жовтня голова громадської організації річки Хмельниччини Віктор Карван зафіксував скид каналізаційних стоків у потічок, котрий впадає в озерце біля міської дитячої лікарні на вулиці Івана Полюя. За словами Віктора Карвана, тоді зафіксували загибель 72 рибин – це щука, короб, плітка. Олександр Маковей з позивним «Макоша» на війні з 2014 року. Має декілька поранень та контузій. Каже, найдієвіший метод реабілітації – це спорт. Потрібно робити кроки, потрібно щось робити, просто лежачи в дивані чи в ліжку, з біллю там, в нозі, в руці, щоб не було, ти не одужуєш. Потрібно цю боль бороти, йти сльозами на очах, але робити ті кроки, робити кроки на зустріч, на перемогу і займатися спортом, бо спорт 1000% допомагає. Ім'я хмельничанина Олександра Маковея увійшло в історію світового ветеранського спорту. У німецькому Дюссельдорфі на міжнародних змаганнях паралімпійському стилі ігри нескорених 2023 капітан національної збірної України виборов золоту медаль у штовханні ядра. Вдалося це зробити лише з третьої спроби, каже Олександр. Я зібрався і остання спроба 10-40 – це кращий результат. Золото, але я віддав себе все, що я мав. І на другий день я навіть втратив свідомість після першої, після третьої спроби наштовхання ядра. Я переміг. В першу чергу я переміг себе. Після змагань на іграх, після перемог, розповідає військовослужбовець, ветерани, що мають бойові травми, повернувшись додому, відчули емоційну прірву. Для мене досі хвилюючі, не тільки ігри нескорених, а взагалі реабілітація хлопців. Я знаю, що в більшій частині цих хлопців зараз емоційна прірва. Бо поки були ігри, їх там телебачення, інтерв'ю, вони так себе відчували потрібними, і я бачив, як ці хлопці росли, прогресували. І зараз, спілкуючись з більшістю, я розумію, що їм потрібно далі щось робити. Більшість з них не знайшли собі ціль. Повний кавалер ордену «За мужність» сержант Збройних сил України Олександр Маковей вивчав за кордоном досвід реабілітації ветеранів війни. Говорить, планує створити центр у рідному місті. Спілкуючись там в Хорватії з ветеранами, з реабілітологами, там в Німеччині, там з Америки з хлопцями спілкувався і прийняв рішення, що хочу створити в Хмельницькому не реабілітаційний центр, а центр спортивної реабілітації. Я намагаюся знайти місце, знайти інвесторів, максимально долучити людей, щоб максимально швидко це зробити. Головною мотиваційною силою та підтримкою для Олександра є сім'я. На сина, говорить Макоша, чекав 8 років. Малий Олександр Олександрович Маковий народився під час війни. Я, звичайно, не задумуючись став на захист, але потім, коли вже почалися завдання, коли вже прильоти такі почали, перші загиблі появилися, і ти думаєш, якесь таке відчуття, що от все, от є син вже, скоро буде син, то, що ти хотів, стільки років, стільки часу до цього йшов. І тут таке враження, що знаєш, що син, і зараз маєш загинути. От це відчуття дуже заважало працювати, але я розумів, що я маю сину дати нову країну, вільну країну. Військовослужбовець продовжує тренування, каже, прийняв нові спортивні виклики, про які поки що не розголошує. Наталія Паляниця, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Суспільне новини. Хмельницький.